Один достосун викуповує наші квартири. Хто такий? Здається, депутат районної ради. Не встигнеш на допомогу покликати, як у пастці опиниться. Це точно. Цього тут не було. Рядовий, перевір там. Треба скоріше тікати звідси. Що ж у нас проблема? Швиденько, швиденько. Хлопці, що ви задумали? Валік, ти мене чуєш? Сережа, куди ти поїхав? Глуши машину! Дай руку. Ну все, все. Вітаю, ви дивитеся «Виклик». Мене звати Світлана Усенко. Я журналістка, яка багато років розповідає історії про людей. Конфлікти батьків і дітей – одвічна тема, знайома мало не кожній родині. Зазвичай ми звикли замовчувати ці суперечки, мовляв, старших не переробиш, молодших не навчиш. Втім, завдяки критичним ситуаціям, у яких опинилися наші сьогоднішні герої, їм вдалося закрити усі свої сімейні гештальти. Бо для них це був єдиний спосіб урятуватися. Гіркі жнива, 12 людських життів, десятки затоплених сіл та мільйонні збитки. Такий врожай зібрала непогода, яка вирує вже третій день поспіль по всій області. Тим часом ДСНС знову оголосила штормове попередження. Експерти обережно прогнозують, дамби Петрівського району мають витримати. Голова сільради не впевнений у цих заявах, тому рекомендує якомога швидше зібрати усі необхідні речі і бути готовим до евакуації. Далі пряме включення. Батько, ти чув? Треба речі збирати. З райадміністрації дзвонили, кажуть, буде евакуація. Тату, мені машину виділять, можна буде всі речі забрати. Приходь до нас. Поїдемо разом. У мене швидше ноги відсохнуть, ніж я з тобою поїду. Ну і залишайся тут. Вибачте, Іванівна. Аферист. Мам, ну який ювілей? І що, що 50, хоч 550? Ні, поки буде поводитись як бандит з 90-х, ноги моєї на його дні народження не буде. Що говорить? Слухай, мам, я тобі потім подзвоню. Пожежа! Пожежа! Ми горимо! Пожежа! Там капець повний, їх залило зовсім. Я таке в останнє у 2000-х бачу. Ого, ти у нас давній капітан, так? Ну добре, що ти у нас немовлятко новонароджене. Та слава Богу. Та слава Богу, лейтенанте, але таким малим не можна планшетом користуватися, віддай. Та ні. Віддай. Бачиш, як ти захищає? Так, вже під'їжджаємо до Гамаліївки. Хлопці, ця дамба аварійна, вона за 6 кілометрів від Гамаліївки. 6 кілометрів – це замало. Маємо лише 3 години на евакуацію. Аномальні зливи призвели до підвищення рівня води у річках. Місцеві ж екологи нам повідомили про аварійну дамбу. Коли наші фахівці обстежили її стан, то стало зрозуміло і вже не залишалось сумнівів, що прорив дамби поховає під водою кілька найближчих сіл. Тому наказ про евакуацію мешканців ми отримали заздалегідь. А скільки там мешканців? 200. Юль. Ау. За 3 години встигнемо? Риша, а що, маємо інші варіанти? Ну ти наче перший раз. Все, ось ми і на місці.
Миша, зможеш, так? Так. Юлія Максимівна. Увага, увага! Мешканці Гамаліївки! Оголошено евакуацію! Оголошено евакуацію! Просимо негайно зібрати необхідні речі і залишити населений пункт. Тим, хто не мають власного транспорту, прохання зібратися біля автобусів коло сільради. Повторюю! Оголошено евакуацію! 21 століття, так? Ну? Ну, можна ж якось цивілізованіше все це оголосити. Як? Ну, соцмережі, наприклад. Макаров, ну? Та звісно можна. Ну, так... І нехай кожна бабулька, яка ще царя пам'ятає, зайде в соцмережі, лайк поставить, стрічку прогорне. Окей, ну, сільрада, поліція, ну, що ми, що? Поліція вивозить сусідні села, тут лише ми самі. Окей. Так, Макаров! Макаров, ти не в дитячому садочку. Стільки запитань, все без діла. До речі, застібнись по формі. То що? Звідки починаємо? Ого! От такі розвалюхи люблю понад усе. Перекроїли мешканці ці стіни, як хотіли, та ще й перекриття дерев'яне. Деколи що впаде одному Богу, відомо. Тут треба бути обережніше. Ти не встигнеш на допомогу покликати, як в пастці опиниться. Це точно. Так, увага! Слухай мою команду, Петренко, Кус, розгортаємо рукави. Коломій, шукаємо гідранти. Лейтенанти, підженіть хлопців. Сержант Смачинський, до мене. Береш рядового. Прочисуйте всю будівлю, виводите мешканців. Зрозуміло? Так точно. Хутко, хлопці, хутко, давай, давай. Справа в тому, що коли в будинку навіть незначне задимлення, ми маємо перевірити усі приміщення і вчасно евакуювати людей. Навіть якщо, здавалося б, горить тільки одна квартира. Бо ніхто не знає, скільки, наприклад, балонів газу привіз із дачі ваш сусід і коли до них дійде вогонь. Але цей будинок підготував того дня для наших хлопців інші сюрпризи. Лейтенант Смачинський! Так. Що, вони в тебе сплять чи що? Що вас їх швидкою настрою принесло, їй Богу? Ворушіться! Це, гідранти знайшли, підключаємося. Давай, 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 Шурику, давай. І запам'ятайте, тут багато літніх людей, вони дуже важкі на підйом. Тому будьте ввічливі, але наполегливі. Вибач. Давай, продовжуй. Добре. Хлопці, отже, якщо будуть тягнути свиней, курей, але... не дозволяйте. Місця тільки для людей. Зрозуміло? Макаров, що ти стоїш? Давай, виконуй. Окей. Так, ну як це надати окрему машину? Він що, дитбудинок вивозить чи що? Ну і що, ще колишній голова районної ради? Добре зрозуміла. Вітаю. Повинні надати окрему машину одному з місцевих. Хто такий? Здається, депутат районної ради. Вивозить важливу документацію. Ой, знаю я цю документацію. Так, Гришо, не рви серце. І поки Гамаліївка була лише у передчутті великої води, на Пушкінській, де задимів будинок, рятувальники вивели вже майже всіх мешканців. На щастя, їх було не так багато. Ой, ви такий галантний! Востаннє я так йшла з Аристархом Олександровичем під вінець. Скажіть, а будинку є ще заселені квартири? Разом із моєю три ще. А, ой, ні. Ще одна квартира, музей на горі. Величезний будинок, а мешканців мало. Так нас ж виселяють, чуєте? Один Товстосум викуповує наші квартири, хоче тут будувати якийсь торгівельний центр. До речі, може він і підпалив все це, а? Експерти з'ясують. Що в музеї? Квартира, музей Гриценко Грищенка. Ви не чули? Поет віддатний. Давайте, пані, я піду на гору перевірю. Родичі у Канаді. Який кавалер, а? Порода! А?
Звичайно, згідно інструкції, жоден з наших бійців не має права під час горіння або задимлення пересуватися приміщенням самостійно. Це дуже небезпечно. Тобто сержант повинен був повідомити про своє місце знаходження, дочекатися інших бійців своєї ланки або повертатися назад. Але юність, недосвідченість, а також впертий характер того сержанта далися в знаки того дня усім. Так, собача печінка. Ко-ко-ко-ко-ко-ко-ко-ко. О, добре. Так, ще одна. Так, збирайте речі і пішли. Так, ось тут вас вода не дістане. І сидіть тут тихо. Звіночко, ходи до мене, моя хороша. Так, ні. Тварини залишаються в селі. Так це ж Дзвінка. Я її саму не залишу. Так, я все добре розумію, але наказ є наказ. Ну все тоді. Я без неї нікуди не піду. Іванівна, що за галас? Ось Михайлович. Кажу, треба Дзвінку залишити. А я без неї нікуди не піду. Так, все. Є наказ, тварини залишаються у селі. Тебе, синку, як кличуть? Григорій капітан Григорій Кутовий, ДСНС. Ти, Григорію, зрозумій. Для Іванівни ця коза не тільки годувальниця, а наче дитя рідне. Ти на неї не ображайся. Я все розумію, я сам у селі вивіз. Моя мати так само сперечалася, але в мене є наказ, тварини залишаються у селі. Слухай, Іванівна, ти людину не підводь. Чоловік на службі, йому за твою козу, знаєш, якого брочухана зроблять, а може ще й з роботи звільнять. От будь людиною. Та хіба ж йому поганого хочу? Ох, Дзвінко, Дзвінко, як же тебе з мене? Годі, годі, сльози лити. Зачини ясла щільніше, підопри чим-небудь важкеньким, сіней побільше носи. А там за кілька днів, може, ми і повернемось. О, як вас там, Михайлович? Михайлович. О, шановна, Михайлович діло каже, послухайте його. Ти мені краще скажи, чи піску в тебе не лишилось? Та там за хатою, його хоч греблю гати. А тобі навіщо? Церкву укріплювати йду. От себе наколупав, потім до тебе зайду. Михайлович, ну? Ви б зараз не до церкви йшли, а до автобусів на евакуацію. Чув, я чув, але ж п'ятими накивати я завжди встигну. А хто нашу святиню захистить? Ну, добре, добре, я піду. Макаров, Кутовий. Кутовий, Макаров. Макаров, а ти давно у церкві був? Хрещений. Так, Макаров, дуй до церкви. Там якийсь дивний дідусь їхати відмовляється. Зрозумів? Прийнято. Шановна, ну що, закриваємо Дзвінку і ходімо. Ще за радянських часів Федір Михайлович Качко очолював місцевий колгосп. Люди поважали його як міцного господарника. Можливо, саме тому чоловікові було легше пожертвувати своїм, ніж покинути сільську церкву. А у задимленому будинку наш рятувальник, який пішов самовільно шукати квартиру в музей, зустрів дивачку, яка, схоже, мислила так само. Та де ж той дурний ключ? Ви не чуєте пожежу, термінова евакуація. Добре, що ви прийшли, допоможіть зібрати речі. Тримайте. Що це? Ви мене чуєте? Треба виходити. Так, ваша правда, сервіс не так важливо. Зараз. Тут ціла спадщина. Останній раз кажу, на вихід. Залиште ви це не потріб. Не кричіть ви, це музей геніального репресованого поета Гриценка Грищенка, і це не потріб, а особисті речі митця. Розумієте, Гриценко Грищенко був забутий майже півстоліття, кілька років тому діаспора видала його збірку, і це був фурор у філологічному світі. Ось, дивіться, це рукопис поеми «Мадярка». Це безцінний експонат. Бачу. Ви розумієте, що можете вчадити чи згоріти з безцінним експонатом? Ви розумієте, що є речі дорожчі за життя, і я без них нікуди не піду. Тоді доведеться використати силу. І що, винесете мене звідси? Доведеться. Так, ви двоє виконуйте. Яка квартира? 12-та. 12-та. Так, ну, із списку наші всіх вивели. Лейтенанте, де твій брат? Сержант Шпашинський, прийом. Та щоб його, а?
Валік, ти мене чуєш? От завжди він тебе десь зникне, наче крізь землю провалиться. Валік! Панове, даруйте, що втручаюся, але один з ваших побіг нагору квартиру музей перевірити. Ти оту? Так. Командир, дозвольте, я піду пошукаю. Шурку, ну дарма ти ним так опікаєшся. Його по жопі лупити треба. Командир, я швидко. Сірка, бери з собою. Візьми. Слухаюсь. Сірко! Так, це передостанній. Сюди ще троє людей і можна їхати. Слухаю. Це Качко. Ви батька мого забрати не забули? Шановний, ваш батько ще не підійшов. Тому поїде на останньому автобусі. Що туди мікрохвильовку? Влізе. Рушай! Сергій Петрович мав вас попередити. Як це на останньому? А так! Селі 200 людей. Ми для вашого батька і для вас цілу машину виділили. Заберіть свого батька самі. Це ви, командир рятувальної операції. Це ваш обов'язок. Ага. Але ж батько ваш. Рядовий, перевір там. Я нагору. Командир, прийом. Схоже, у нас проблеми. Будинок підпалили навмисно. Давай. Ух. А мого дядька, до речі, теж Федором звуть. А хто він у тебе? О, він у мене генерал. Ну, йому нещодавно дали, так він все життя. Так все життя рятувальником працював. Але він у мене крутий. Давайте. Дякую. Добре, що ти свою рідню цінуєш. Тут ми з тобою схожі, лейтенанти. Тобто схожі. В чому? А ходімо, я тобі щось покажу. І своєю ріднею познайомлю. Ходім, Михайлович, ну. Пішли. Знайомся, Богородиця. Храмові цьому 150 років. Зберігся він непогано, хоч більшовики тут зерно тримали. А коли почалась перебудова, наш колгосп мені не вдалося зберегти від розвалу. А от церкву, слава Богу, врятував. Ну, воно гарно, але ж ми поспішаємо. Давайте з піском закінчимо, а? Ось цими руками все робив. А що сам не зміг відновити, на те грошей накредитував. Ага. Так а до чого тут ваша рідня? А 100 років тому сільський маляр писав Богородицю з моєї прапрабабусі. Люди її поважали, вона тут багато років в храмі працювала і всім допомагала. А тепер отут оберігає село і всю нашу родину качків. А ви що, Качко? Так. Ну, просто виходить, що ми вашому сину мусили рятувальну машину віддати. Ага. Він же і тут встиг відзначитись. Ну, годі, поплакали.
Ходімо мішки складати. Там ще трошки лишилося. 100 років, кажете. Дякую тобі, що допоміг мені дзвінку добре підперти. Та нема за що. Тим паче у вас хата на горі, вода, може, не дістане. Ой, сподіваюся. Сергій Петрович, я буду скаржитися. Попри ваш наказ, хочуть мого батька в останній автобус разом з усіма запхати. Отака справедливість на світі. Коли тириш всюди, то погано лежить, то тобі спецтранспорт виділяють. А я попрацюю в школі 40 років, то бери свій клунок і повзи. Та я вас розумію. Та зрозумійте ви нас, ми накази не обговорюємо. А ви знали, коли ми машини виділяли, що то він там побудував? І він той пісок тирив і продавав наліво. І всі знали. А от тепер маємо. А вода ось село затопить. Я не розумію, чого ви раніше мовчали? Ну, такі ми люди. Все життя чогось боїмось, мовчимо. А от тепер маємо. Все? Угу. Дякую тобі. Та, немає за що. Опа. Я тоді до сільради, там автобуси з людьми. Ви тоді до сина, так? Ні, я з тобою до автобуса. Так вашій родині машину дали? Так, Сергій свого не впустить, але ми якось з народом зручніші. Окей, окей. Бувай, бабуню. Бережи себе. Стосунки між батьком та сином Качками були напруженими вже давно, відколи Сергій будував ту саму дамбу. Батько підозрював його в оборудках, але за руку ніколи не ловив. Відтоді Федір Михайлович майже не спілкувався з сином. Схожа родинна проблема була і в Аліни, дівчина, яка так завзято намагалася врятувати спадщину поета Гриценка Грищенка. Ці рукописи в єдиному екземплярі. Валік! Валік, ти тут? Ми тут. Допомога супер. Візьміть ті картини, що стоять у кутку. Які картини? На вихід, швидко! Валік, ти чого сюди сам поперся? Мені здається, цей будинок хтось підпалив. Я навіть здогадуюся, хто. Потім в поліції все розкажете. Швидко на вихід, доки ми всі не вчаділи. Чекай, чекай, чекай. Притисни маску до обличчя. Це не гігієнічно, обійдуся. А чого досі не їдемо? Чекаємо, доки збереться колона, автобус та машини рятувальників. Ну і де ж та машина? Вже пора їхати. А ти у Михайловича запитай, де та машина? Що, Михайлович, не помістився між холодильником та перинами? Іванівно, не починай. Ага, не починай. Рятувальники свою машину його сину віддали. Та так, що рідному батьку місця не вистачило. Тепер на них чекаємо. А дамбу ось прорве. Кругом корупція. Ганьба. Блатним допомагають, а людей топити хочуть. Ну і скільки ти йому за машину заплатив? Полковник Люта на зв'язку. Прийом. Ситуація погіршується. Вода проточила дамбу. Терміново виводь людей. Максимум за годину у вас все залє. Зрозуміло, прийнято. Треба дві машини до сусідньої Ясногорівки відправити. Там не вистачає автобусів. Немає у мене більше автобусів. Я і так ледве людей розмістила. Відбій! Поїдете тільки за моєю командою. Зрозуміло? Гришо, давай ще раз з тобою по селу пройдемося, щоб нікого не забути. Класа я. А ти, Макаров, займися улюбленою справою. Нічого робити не треба. Просто будь тут, добре?
Ну що, ще трішки? Зараз піду на кухню, змочу. Тихо. Тихо, тримайся. Зараз, тримайся. Через чадний дим люди не притомнюють, отримують опік легенів та навіть помирають. Тому дуже важливо під час пожежі слідкувати за тим, щоб якомога менша кількість продуктів горіння потрапила у ваш організм. Для цього необхідно ганчірку змочити, скласти у кілька шарів та закрити нею рот та ніс. Це допоможе вам протриматись деякий час. Командир, прийом! Це лейтенант Спеша. Сергій, ми на четвертій. Тут сильно задимле. Ми спотерпіли. Спускаємося на другий вихід. Прийом. Прийнято. Мій будинок горить вже 20 хвилин, а ви лише зараз почали гасіння? Всі скарги подавайте до міністерства. Зараз попрошу нам не заважати працювати. Що це за запах? Що, пальне десь витікає, чи що? Ну що, нарешті зможете втілити свій архітектурний несмак на місці старовинної будови. Що це буде? Шалман якийсь? Бізнес-центр. А я вас попереджав. Будинок старий, проводка теж. Якщо це ви вигрівали своїх котів електрокаміном і коротнули електрику, я вас засуджу. Куди? Давай, давай. Донизу, давай. Обережно. Ну, швиденько, швиденько. Так туди не можна, там же вогонь. Тримай мене за пояс, не відпускай. Ідемо легко зробити, спішли. Та чого ви так довго возитесь? Давайте швидше. Та залиш цей хлам тут, давай. Давай, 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 давай. Та ми поїдемо врешті-решті, ні. Чекаю на наказ. То давайте, може, хоч радіо включимо. Так. Важливе повідомлення. Петрівська дамба зруйнована повінню. Вже затоплені села Гнатівка та Райдужне. На черзі ще кілька населених пунктів. За прогнозами фахівців, рівень води перевищить очікуваний вдвічі. Давайте заспокоїмось. У нас ще є час. Ага. Ні, ви чули, ви всі чули? Ти заспокойся. Треба скоріше тікати звідси. Без команди ніхто нікуди не поїде. Слухайте, слухайте, ви чули? Вода піднімається вище, ніж розраховували. Мені потрібно двоє чоловіків. Треба повернутись до церкви. Швидко докидаємо мішки з піском. І тоді вже знову сюди. Петр, давай. Ну ти ж там вінчався. А ти сина хрестив. І що? Це йому завадило подерибанити бюджет на дамбу? Ні? Він нажився, а ми через нього втратили все. Села вже, може, більше й не буде. Олю, це ж тобі Сергій платив гроші за те, що ти пісок вивозив. Тоді гроші кишеню не пекли? А ви всі хіба не тягали пісок з дамби на свої ремонти? Тягали. Хто на дитячий майданчик, хто на магазин? Лицеміри. Я з Сергієм в одну машину не сів. І з вами не хочу. Федір Михайлович, ну поверніться в автобус, ну. Федір Михайлович! Федір Михайлович, поверніться в автобус! Якби рятувальник залишився в автобусі, то, звичайно, він вгамував би паніку. В той же час наші прочісували село, щоб пересвідчитися, чи нікого не забули. І це, звичайно, зіграло на руку розгніваним мешканцям. Та давай вже їй скоріше! Сам хочу, але без наказу нікуди не поїду. Хлопці, що ви задумали? В інтернеті пишуть, дамбу перервало. Зараз поїдемо, тільки діда заберемо.
Тату, ти де? Тут кажуть, скоро буде висока вода. Не дзвони до мене більше. Так скільки можна стояти в позі? Я їду по тебе. А що? Цілим телевізором заради мене пожертвував? Сереж, поїхали? Тату, не час для свар. Ти мене на все село ославив. У мене немає більше сина. Тато, ти що не чув? Зараз вода буде тут. Поїхали. Давайте швидше. А тут майже немає диму, дивно. Може, тут і залишимося? Будемо чекати, доки не вщадію. Треба йти далі. Давай. Минулого тижня цього тут не було. Не було? Не подобається мені це. Я не знаю, як ще можна спуститися. Може, по трубі? Четвертий поверх. Розіб'ємося. Дорогі. Привіт, хлопці. Добре, що ви приїхали. Потрібно очепити будинок, розігнати роззяв, щоб потім не було претензій, що їм розпечені балкони на голову падають. Та що ви? Гус Петренко! Швидко на другу частину будинку! Швидко! Перепрошую, а ваші хлопці нашу Аліну вивели вже? Бо дим валить з квартири музею. Треба йти на дах. Сусідські будинки близько, може перестрибнемо. Так, стрибати не будемо, але на даху нас побачать наші. Давай. Давай. Сюденько, сюденько. Голову обережно. Шпачинський, це водолага, прийом. Шпачинський, відповідає, це водолага. Шпачинський, відповідає, Шурику! Алінка, доця, привіт. Шурик, відповідає! Коли ти почуєш це повідомлення, то дізнаєшся, що твій музей згорів. Я ще розпівчуваю. Слухай, у мене є пропозиція. Приходь завтра на день народження, ми придумаємо, як компенсувати твої втрати і помиримось нарешті. Ну, все. Цьом. Шпачинський, Шурик, відповідай, це водолага, прийом! Шурик, відповідай! Прийом, Шпачинський! Обережно, голову, обережно. Аліна, дай руку. Ей! Ей, ти куди ти поїхав? Машину глуши! Глуши машину! Макар, що тут відбувається? Куди він поїхав? Гріша, що тут відбувається? Я вийшов, щоб його зупинити. Вони в цей час взяли і поїхали. Ну, що я тут можу? Стоп! Кого зупинити? Федір Михайлович знову до церкви побіг. Сосна, Сосна, це 71-ша. У нас надзвичайна ситуація. Автобус для евакуації викрали місцеві мешканці. Ми зараз прямуємо до сільської церкви, там ще лишилися люди. Кінець зв'язку. Так, хлопці, ви повертаєтеся на базу, а ми біля церкви ще одного заберемо. Бігом, Кутовий Макаров, за мною! Давай, Гріш, давай, давай. Паспорти ще візьми. Тато, а хто це? Добрий день, Катерино Іванівна. Старого будь, Сергію. Ось тримай.
хто це? Не пізнаєш? Батько твій і матір. Царство небесне. А звідки вона у вас? Мати твоя, покійниця, на пам'ять мені подарувала, бо я її сватати приходила. То ви були подругами? Я й гадки не мав. Бідолашна, хто ж знав, що так станеться? Тобі ж відомо, чому матері не стало? Ну, батько казав, що мати застудилася. А фельдшерського пункту нас не було. Лікар один на три села. От і прогавили жінку. Маму ж в район відправили, батько казав. Так. А сам тут лишився. Бо тебе, малого, не можна було з собою тягти в інфекційку. Тому або ти, малий, або вона, без догляду. Він і досі картається, що тоді мусив вибір робити. А фельдшерського пункту в нас і досі немає. Буде вам фельдшерський пункт, Катерино Іванівно, буде. Дякую, синку. Слухай, повертай, нам ще треба до церкви заїхати. Ти що, здурів? Їдь до церкви, швидко! Знову ви? Я сказав! Слухайте, от ви начебто доросла людина, а елементарні речі не розумієте. Ну не можемо ми вас тут самого лишити. А ви пам'ятаєте, як мародерствували в селах під Чорнобилем? Так, там страшне було. Спочатку людей повивозили, а потім мародери все з їх квартир та будинків повиносили. А тому я поки що тут. Бердянку з дому встиг принести, харчів у мене є, хоч так церкву захищу. Тату, я не можу тебе так лишити. Благаю, прошу, поїхали разом. Паразит! Напхав повну машину барахла! Та коли вже ти нажрешся? Хіба ж так можна, сину? Мені перед людьми соромно очі піднімати! Та навіщо мені це барахло? Хай горить вогнем! Ось так! Сережа! Це ж мультиварка, мікрохвильовка і моїх сукні. Поверни на місце. Рота закрий! Найдорожчі речі – це не мотлох. Я тебе силою туди запхаю. Поїхали. Сильно. Крові немає. Кров. У тебе кров. Заживе. Проспорись. Що там? Так, а що трапилося? Цей будинок декілька разів переплановували. Знесли. Несучу. От дах і обвалився. Лейтенант Спочинський, відповідай. Командир на зв'язку. Ми застрягли на верхньому поверсі. Хотіли перейти на дах, та він обвалився. Щоб тебе криві в горлі поросло. Дістали ви мене вже обидва.
Зараз прийшли до вас хлопців, відбій. Чого? Я мав її одну тут залишити? Самому не треба було йти. Що, родичі Гриценка-Грищенка пишуть з Канади? Та ні. Батько дзвонив. Дивно просто. Чого дивно? Та ми вже не розмовляємо рік. Посварилися? Угу. Він купив цей будинок і хотів закрити наш музей. Так, хлопці, давайте швидко на верхній поверх. Там спочатку десь застряглись потерпіло. Швидко, швидко, давай! Увага! 2 роки тому знайомі з Канади подарували мені збірку віршів. Поет маловідомий, тираж крихітний. Але я просто закохалася у цю поезію. Він так гармонійно і так наївно пише, що починаєш вірити в єдинорогів. Я знайшла квартиру, де він жив до репресій. Її здавали за копійки. Далекі родичі поета, вони зараз теж в Канаді. І я запропонувала там зробити квартиру-музей поета. І от тепер відбиваю її від бандитів, яких найняв мій рідний батько. Тобто? Ну, я привела сюди батька, показала квартиру, де хотіла відкрити музей. Я ж не знала, що йому будинок сподобається. Центр міста — це не пам'ятка архітектури. Тому він легко скупив майже всі квартири, а хто не хотів продавати, того залякував. Планував розвалити тут все і побудувати офісний центр. Це зрозуміло. Це вигідніше, ніж музей. Угу. От тому ми і посварилися. Шуптер, Загоруйко, додайте ще сюди! Лейтенант Шпачинський, прийом! Командир, на зв'язку. Ну, нарешті. Я відправив до вас там людей. Скільки вас? Нас троє. З нами дівчина з музею. Не хотіла виходити до останнього. Спадщину поета рятувала. Аліна? Аліна! Стій! Тримай його! Вона мала бути в Італії. Мені дружина сказала, що вона не прийде на ювілей, бо поїде до Італії. Господи, який я дурний. Аліна! Не підходь! Нікуди я з тобою не поїду. Тато, поїхали. Я прошу. Не підходь! Сережа, відійди, він божевільний. Тату, я винний. Я знаю. Але ж я хотів, щоб все було як найкраще. Щоб нам всім було краще. Ми ж сім'я. Він про сім'ю згадав! Тату! Сережа! Так. Все. Досить. Я викликаю поліцію. Мені набрид цей цирк. Ні, ну яка поліція? Ну наша поліція. Ну, Федір Михайлович, воно вам треба. Ну поговоріть, воно мене сину, ну. Тату, я хотів тобі віддати ось тільки це. Я знаю, тобі соромно за мене. Ось тут всі докази проти мене по дамбі. Якщо хтось захоче, може цим скористатися. Ти своєму розумі. Я готовий сісти. Але я тебе прошу, поїхали зараз з нами. Бо якщо з тобою щось станеться, я собі цього ніколи не пробачу. Так, мужики, ну що, розібралися? Давайте, давайте, поїхали. Вода близько, часу немає. Давайте, по машинах. Тату, сідай спереду. Давай, сідай. Поїхали. Тримай.
Поїхали! Внаслідок руйнування Петрівської дамби три найближчі села Гнатівка, Райдужне та Гамаліївка були затоплені. На щастя, рятувальники встигли евакуювати всіх мешканців. Втім, шкоду, завдану будинкам та господарствам селян, наразі важко оцінити. Дивним чином не постраждала церква села Гамаліївка. Як стверджують у ДСНС, перед проривом дамби мешканці села встигли захистити будівлю від лиха. Швидко, швидко, будь ласка! Так, давай, давай, давай. Молодці, хлопці, молодці. Приймайте. Аліна! Аліна! Стояти, стояти. З нею буде все гаразд. Але щодо запаху керосину від вас. Який такий запах? До чого тут запах? У мене дитина постраждала! Стояти! Сержант! Іди, будь ласка. Потрібно дещо зафіксувати. Запах, що відчув майор Водолага від Комарницького, виявився запахом керосину. Експертиза довела, забудовник причетний до підпалу будинку. І схоже, що він втратить не тільки свої статки, а ще й свободу. Суворий Федір Михайлович таки пробачив свого єдиного сина, щоправда, лише після того, як передав слідчому документи, які підтвердили, Сергій таки порушував норми будівництва дамби. І хоч останнім часом вони бачаться тільки у тюрмі, стосунки між ними ніколи не були кращими. Видивилися виклик – бережіть себе і своїх близьких, і нехай біда оминає ваш дім.